Работай! Работай, работай! Вот так, хорошо, работай! Вот сюда, креветка! Вытащи, вытащи руку! Хорошо, хорошо, давай, работай! Хорошо, дыши, дыши, дыши! Дыши, давай, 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 дыши! Так, спортсмени повернулися до судді Вищенко. Судді рішення. Судді рішення. Не можна нічию. Обов'язкове рішення не дозволяє судді приймати рішення нічия. В цьому бою передні Кутеня Денис. Іди сюди. На борт запрошується Кривич Олексій, Україна. Чмуль назад, Україна. Готуються Мороз Леонід, Молдова. Сухенко Максим, Україна. Другий бал для нас потрібно знімати за Україну. Спроба болівого на лікарі. Виходи, виходи, ваші ліки. Перемога. Крилич Олексій, Україна. Зайняв перше місце, Чмуль Назар зайняв друге місце. На борт запрошується Мороз Леонід, Молдова. Сухенко Максим, Україна. Готуються. Голод Олександр, Україна. Марчук Іван, Білорусь. Білорусь.
Все, открывай, не уходит просто, открывай. Открывай форму, перемещение, да, пожалуйста. Перевод. Перевагу 1-2, перемогу отримав Стоцький Михайло. Вийшов в четвертьфінал.